Збережи пам'ять, збережи правду. Під таким гаслом цьогоріч в Україні відзначатимуть сумну пам'ять про тих, хто помер голодною смертю під час голодоморів 21-го, 23-го, 32-го, 33-го, 46-го, 47-го років, які штучно створювали в Україні. Що знають чернігівці про ці страшні часи геноциду, ми запитали у пересічних мешканців міста. Я знаю то, що в селі Щиміль, ілі Займіще, там от эти все колхозы лояльно относились, то есть выработку они отдавали селянам, чтобы они там прямо с голоду не умирали, чтобы хоть как-то помочь. Був такий голод у селі, що люди мертві лежали по селу, і ніхто їх не собирав. Це Кіровоградська область була. І мамі було моїй 11 років. І старша сестра в неї була, і брат. А у дедушки моєго, у її батька, брат був у Гомельській області жив. Так вони лісами, полями добиралися до того Гомельської області, щоб утекти від того голодобору. І вони там прожили года три, мабуть. І таким образом вижили. Горе велике було. От, вмирали і в 32-му році, 33-му. І 47-му теж голодовка була. Я застав її, тобто вона мене застала. Так що ходили по полям, збирали гнилу картошку. От. На городах не було бурянів, тому що лободу і все остальне варили борщі, супи. Коли приїжджаємо до бабусі, то бувають такі вечори, що у них сльози на очах. І, звісно, нам теж дуже сумно разом з ними. Проте ми дивимося, як зараз ми живемо. І потрібно це цінувати, що ми зараз маємо. Загинуло величезна кількість людей. З моїх рідних ні, нікого немає. Всі, хто там правобушки жив, і прадіди, а старших я просто не знаю. Також збирали ж там усе, мама розказує. Там. То щавель, то з картоплі оці ж очистки, так ніхто ж не викидав. То якось розповідала, я говорю, мамо, давай зваримо ото борщ з крапиви. Там, ну, вона каже, ой, я не хочу навіть, я як спомню, так мені аж погано робиться, не хочу я її. Так, така була розмова. У мене якби дідусь пережив голодомор, вже нету, але пережив голодомор. Я вважаю, що світ має рухатись до того, що людина повинна жити повноцінно, і людина повинна бути в центрі всього, що відбувається. Тому будь-яка ситуація, яка якимось чином погіршує становище людини, тим більше там створена штучна або політична, або ще якась, вона не повинна існувати в принципі. Кожна людина має право на нормальне, здорове життя, в тому числі і повноцінне харчування.